на світі край багатий, щедрими ланами. Чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і хором не лишатись сам на сам. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Щирими піснями гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами. Хай живуть душа у душу і рука в руці. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Хмита в першу чергу показати нашим ворогам, що тут Україна і нічого сюди пертися, це по-перше. А по-друге, звичайно, підняти настрій нашим співгромадянам, мешканцям міста, гостям міста, і показати, що ми є. Відчували себе такими центровими, на нас вся увага, всі ставали, вирівнювали спини, хтось віддавав там честь нам, тому класно, класний захід. Тепло стає на душі, я ще включила патріотичну таку музику «Україна – це я». І, ну, святковий настрій створений 100%. Всі приїхали з гарним настроєм, бо вони всі збиралися, вони розуміли, куди вони їдуть, бо тут случайних людей сьогодні з нами не було. По трасі, коли нас зустрічали машини, вони теж сигналили, там, показували, що це круто, це клас. Мені здається, що це такі акції, вони об'єднують людей, бо сьогодні в нашій колонії були працівники спорту, заводу, молодіжна рада, просто люди, громадяни, які не байдужі до цих подій. Тому, коли ми вийшли, ми вже там обіймалися, фотографувалися, бо ми розуміємо, що ми зробили гарну справу.